ставати харкою тепер якраз до хімічних сил фіопи там. Ми казали, що у нас хімічна сила впливає, що хімічна точка, так? Коли була біля етанолу, у нас у кожному цих груп ядер різна хімічна точка, правда? Звідки воно береться, як воно впливає? От у нас є фактично якісь там донори електронної восени з адаптивними замерними зернами. Як центр електронної восени з адаптивними замерними зернами? Тобто, уявимо собі, що у кожного цього ядра є якась там своя електронна оболонка, і сусіди певним чином впливають. Вони або нагнітають електронну стіну, призводячи до ефекту екранування. Екранування – це буквально як захист від зовнішнього середовища. Так, екран з'являється. Чим більше у них електронної стіни на зовнішній електронній оболонці, тим більш екрановане ядро від зовнішнього магнітного поля, тим більше треба енергії прикласти, щоб його якось розшатати. Донори збільшують екранування. Так. Акцептори призводять до дезекранування, зворотнього. Тобто у кожного ядра виникає певне своє ефективне, оце таке магнітне поле. І воно відрізнятиметься в залежності від хімічного оточення. Так, от у нас фактично що було? Ну, сила магнітного поля, ГНВ нашого приводу. І фактично у кожного свого ядра буде певна стала електронування, яка фактично буде враховувати це в наше електронне оточення. Як буде? Уявімо собі, що всі протони, ми ж піднімали, всі протони в етанолі, вони мали одну резонансну частоту. Ми бачили потенціал. Тобто інформативність методу ЯМР була дуже мала. І в цьому є перевага методу ЯМР, що дякую тим, як ми мовити, природі, що оці ефективні поля, вони призводять до сувів реальних резонансних частот ядер одного ізотопу. Наша правда, наприклад, є молекула зразку, і вони роз'їжджаються на цих фактично ефективних полів. Це призводить до того, що тут справа в області менших хімічних сувів, нуль або взагалі мінус. Це у нас буде сильне поле, там будуть фактично протони, які зв'язані з чимось дуже донорним, з карбоном, які зв'язані з якимось донорним елементом. Тут у нас буде металоорганіка. Де у нас що, на карбоні локалізується частково негативний заряд, карбон стає електронно збагачений, якраз всі протони, які зв'язані з таким карбоном, електронно збагачені, вони зазнають значного екранування. Треба принести більше енергії, щоб їх розшатати. Це у нас буде так зване сильне поле. І сильне поле – це малі хімічні суди. Слабке поле, навпаки, це максимально дезекрановане ядро. Максимально дезекрановане ядро буквально – це голий протон. У нього немає електронів, фініту, все. Ну і от він, власне, у нас буде майорити майже там при 40 мільйонах частин. Знову таки, наша стандартна робоча шкала для хіміків-органіків, це фактично від нуля дуже є великі приклади, коли щось там сюди залазить, то там з кремнієм органіком, наприклад. Буває, що залазить там сюди, з металоорганіком буває, що залазить сюди. Ну, від 0 до 13. Деякі там дуже кислі протони можуть з'являтися після 13, але от нормально наша шкала, вона постійна. Переважна більшість протонів у нас впливає розкопки, з якими ми працюємо, які будуть у нас значки і так далі. Тобто такі ефективні магнітні поля призводять до того, що просто от в тій системі координатної ротації у нас просто з'являються фактично якісь вектора, які там один трошечки поспішає, інший трошки відстає. І це призводить до появи власне різних сигналів. Знову таки, це повтор того слайду, який вже фактично був у нас. Це просто про хімічну частоту, що вона вражається в мірових частках. І це знову-таки для стандартизації приладів, точніше спектрів відносно приладів. Прилади бувають різні робочі частоти. 400, 500, 600, тут буде 400, тут буде 400, там всі три є в порядку. І вони всі матимуть різні робочі частоти, різні резонансні частоти ядра. Дивіться. Набір спектрів. Один і той самий зразок, щоб взяти, наприклад, 200 МГц, 250 МГц, 300, 500, 600. Ви бачите, що це спектр один і той самий. Просто його ніби то це, знаєте, як в Word або там в PowerPoint. Це куточок потягнути і розтягнути. Це от відбувається фактично зі збільшенням робочої частоти і сили магнітного поля. Тобто ми ніби то цей спектр, ми його розтягнемо, розтягнемо, розтягнемо. І як наслідок у нас ці всі мультиплетики якраз стають гущими, чіткішими, збільшуються роздільна здатність. Зокрема, наслідок цього ефекту.
І при цьому ж ви бачите, що в залежності від приладу, який ми використовували, у нас один і той самий спектр, одні і ті самі сигнали будуть просто мати різні частоти в герц, правда? Для того, щоб цього уникати, і щоразу не перераховувати, не дивитися, там, типу, ой, тут, власне, був сигнал 650 Гц, і на 200 МГц, тобто це там, а якщо цей спектр знати на 600, то там не буде. Коротше, дуже складно це все, постійно якісь перераховувати. Для того, щоб це все стандартизувати, потрібно перераховувати це шкала хімічних судів, що завжди робить. Ці всі сигнали незалежно від приладу однакової хвилі. Або приблизно в такому є невеличку хвилі. І зараз найбільш важливе, що для вас фактично є. Оцю шкалу треба запитати просто як очі наш і власне від неї відштовхуватися. Зараз ми з вами її намалюємо. Все ж таки. Я хочу, щоб ви також її для себе промалювали, можливо, це допоможе вам її легше запам'ятати. Чому? Тому що в літературі, в підручниках, ви можете бачити так звані різні кореляційні діаграми. Кореляційні діаграми це коли взяли якусь витоку сполук, наприклад, 100 тисяч, 10 тисяч. Просто різних сполук одного класу і проаналізували діапазон хімічних судів, яких вони з'являються. Ви бачите, що такі кореляційні діаграми, їх дуже складно запам'ятати насправді позначення. А їх дуже багато. Є ось така, власне, є ось така кореляційна діаграма. Ну і вони не дуже прості для запам'ятовування. Для них ми можемо користуватися, коли ви вже там просто в ступорі сидите, там, не знаєте, на задачах. Там. Але знову таки, такі кореляційні діаграми створені на певній вибірці сполук. Уявімо собі, що їх тисячу. Органічних молекул, ну, просто мільярди, реально, може бути. Як наслідок, ви розумієте, що може з'явитися молекула, яка не буде вписуватися у ці діапазон стандартних значень. Тому треба використовувати їх обережно. Але ми з вами будемо користуватися дуже простою шкалою, яка інтуїтивно дуже легка, поставити запам'ятовування, і вона насправді вам знадобиться і в практиці, і в роботі, де вирішення задач просто на все життя. Де б ви не опинилися? Ну, давайте вас намалюємо, що це неділя до 13, на 50. Від одинички до двійки – це стандартне значення для протонів алканового типу. Тобто протонів, які зв'язані з СП3 гібридизованим атомом карбону. Та теоретично. Ось таке. Протони, які зв'язані з теоретичним атомом. СП3 гібридизованим. Від одинички до двійки – мільйонних часів. Оце діапазон. І тут також є певна кореляція в залежності від ступеню залічення. Тобто, якщо це фактично мотивна група, то значить хімічну суму до 1,2 стандартна. Стандартна, просто стандартна. Це у нас буде CH3, металевна лампочка CH2, тобто незаміщений карбон. 1,5, інкремент 0,3, і ще 0,3, 1,8, це у нас буде власне мотив. Незаміщений S3 гібридизований карбон. Протон, точніше, який зв'язаний з незаміщеним карбоном. Так. А можете ще раз, будь ласка, коментувати, що ви маєте, допустимо, не видно? Ось тут? Так. А, у нас є залежність від ступеню заміщення. Чим більш заміщений карбон, ну, тобто візьми, ну, просто якась метильна група в алканах, металевна маличка в алканах і метильна, це аж. Монозаміщений карбон, дизаміщений карбон, тризаміщений карбон. Як кореляція залежить від ступеню заміщення? Чим більш заміщений карбон, чи що протон, який зв'язаний з більш заміщеним карбоном, тим дещо більшим є хімічний суд. Ми зараз побачили декілька прикладів, навчимося цим користуватися більш наочно. Зараз на цьому перейдемо. Далі. Я візьму шкалу від 4,5 до 6,5. Це у нас буде шкала протонів, які зв'язані з карбоном.
тобто алкемія протоку. Ну, тобто уявіть собі фактично якусь відмінну систему. Ось цей протон, який зараз у нас такий кусочок, він у нас буде малювати десь, це шкалів, чи просто буде на те, що тиску. Тут буде тільки селектронно збігнення алкемія, тут буде тільки селектронно збагачення. Екранування не забуває. Чим більше у нас акцепти, тим зміщення туди у нас. Добре, туди. Це дуже зміщення. А аж це СПТ. Окей. Ну, одразу варто сказати вже про ароматику в такому контексті. Ми вже казали, що ми випадали. Це у нас 7,26, 7,27. Це не тільки хлорофор. Це ще одна молекула, дуже важлива. Бензен. Вони висипали такого хімічного суду. Розчин бензену в хлороформі буде один. Оце, власне, 7,27. Це у нас буде бензен. Ну, а загалом, в минулого семестру, я хочу довозити, що бензени бувають різні. Донорні акцептори, дуже донорні, дуже акцептори. Антрацени, парамфрени і так далі. Гетероароматика, взагалі все цікаво. Як наслідок, ми можемо взяти під діапазон від 6,5, де у нас будуть різні аніліни, ну навіть аж до 9 спокійно. Тут у нас будуть різні дуже донорні ароматичні молекули, типу аніліни, анізол, трохи бензен, починається з таким нітробензен. Гетероароматика акцептор, наприклад, піретини і так далі. Ну і до 9 там вже насправді доходять, ну оці всі деякі там ще ілектронно-спінні додаткові піридини, всякі там фенотрени з одного ефекту, який нам далі розставили. Ну от, власне, тут у нас буде область протонів, які зв'язані з електронами, СПВ-ілектронами, але ароматичними. Ну, тобто, фактично. Ось такі протони. Так. Може, не зрозуміло питання, але чому ми хочемо не біля 12, навпаки? Ну, типу, від 13 до 0. Шкала зустріться. Щас, є. Ну, в Ізраїлі ж лише справа, ну, нормально. Ну, так прийдуть просто. Так, у нас там просто шкала в кенці, вона так змішувалася. Ну, просто так. Треба до цього якось. Принципово, можна так, будь ласка, від зеркала, якось там це, то вона буде інша сторона. Ну, але це потрібно. Ну, це хіба це не те речі. Ну, я думаю, якщо я там буду комент шукати, то я там... Ну, коротше, просто збігаємо до того, що фактично значення помічать суд, у нас зростає справа на ній. Так. А чому до 13? А? А чому до 13? Знову-таки, це стандартна робоча шкала, де ми бачимо перевагу 99,8% органічних молекул матимуть значення хімічних суддів. Да, просто 99% органічних молекул мають мати значення хімічних суддів в межах цього коротенького діапазону. Це знову таки у нас виключно один HML. Про гетероядра трошки пізніше поговоримо. Ну окей, ми поговорили про SP3, ми поговорили про SP2. Щодо SP, ну у вас фактично є підсказка, по-перше, на дошці, а по-друге, це те, що там з'являється певна якась немонотонність гібридизації. СП3, СП2, і дуже хотілося, щоб тут десь було СП, правда? Ну, але, так мовити, все пішло не так. І саме з якоїсь причини, яка називається магнітна ізотропія, добре, ми поговоримо хвилин за 10. Наші значення фактично СП-гібридних протонів, вони можуть бути тут від 2,5 до 4, як ось так можна називати. Це у нас будуть протони, які зв'язані з гормонами СП-гібридизованими, тобто протони біля повільних зв'язків. Далі. Десятка. Дуже важливе значення для нас – десь 10. Від 9 до 10 дуже характерна область альдегіду. Альдегіду – це протон. Більше 10 до 13 – карбоксиди. Ну, та деякі інші близькі протони. Ну, але класика – це вийшло, власне, протон карбоксиди. Характерне значення дуже. Характерне значення від 0 до 1. Ну це або якісь просто алкани-алкани, якісь довгенькі алкани. Або циклопропан. Оце то. Оце просто приходить, що це там молекула. Від 0 до 1 спостерігається зазвичай сигнал циклопропану. Але або десь трошечки далі від 1. Там може бути така циклопропан-карбонова кислота, здається, там якось
інші циклопи. Наприклад, циклобутан. Він спостерігається в цій області 2-2,5. А циклопантан, циклопексан і так далі. Це, звичайно, алканова область. Тобто нижчі допомоги. Якось так. Ну, ще доволі важлива штучка – це так звані пісні протони. Тут можна дуже грубо запити наступну штучку. Беремо п'ятірочку. Людей не шосто від цієї п'ятірочки. До п'ятірочки у нас спостерігаються мельфетичні ліни та сажки. Сажки. Аміни. Загалом протони, які зв'язані з гетероатомом, оксигеном, нітрогеном і так, вони не є характеристичні. Ці хімічні сили, вони дуже залежать, вони постійно плавають на спектрах, вони можуть бути розширеними, вузькими, в різних місцях хімічних судів, в залежності від температури, розчинника, концентрації і так далі. Але є певні модні закономірності також. В СДК-3 хімічні суди у статті аліфатичних амінів, та аліфатичні статті, вони дещо менші, тобто більш сильне поле зміщення. У СДК-3 для антипотуватів значення відмінув фактично в діапазоні від 0 до 2. Ну, від 1 до 3, точніше. Від 1 до 3, двоє фактичні статті для антипотуватів. У СДК-3. В 906 нам таки. Від 3 до 5 зазвичай. Ну, дуже круто. Аналогічна ротація спостерігається для аніління та фенолу, тобто ароматичних статті в тамі. Аніління. Спостерігається кондиція від 5 до 10. У СДК-3 це значення трошки менше, тобто там, наприклад, від 5 до 7, у ДМ-106 може вилазити до 9 статті. Ви розумієте, так? Але знову-таки це плаваюче значення. Ви можете приготувати у самій діосполки 2 гроші, наприклад, те, що відзнятися концентрацією, все, ви отримаєте вже зміщення значення хімічних сил. Ну от, давайте подивимося фактично на електронну змінність і так далі, електронну збагаченість. Різні карбокатіони, наприклад, як фактично у нас частинки електронно змінені, вони призводять до значного дезінформування і зміщення в ліву частину в області більше хімічних суддів. Це слабке поле, це сильне поле. Тут будуть карбокатіони, тут будуть навпаки карбокатіони. Різна металова граміка, вона буде вступати в цій області як максимально до новини молекули. Ну і також, власне, не треба забувати про що. Що такі ефекти, вони можуть призвести природу до наступу. Бачите, як багато цього місця? Гора з нас не стабілізована, тобто ізотропійний катіон, тропотипний катіон. Ми бачимо, що протони, які зв'язані з катіоном, вони дають значного дезінформування, зміщення у слабке поле, збільшення хімічної суми відносно їх стандартних значень. Бачите, що діапазон від 1 до 3 дуже сильно зростає до 4 до 5 у групи, які знаходяться безпосередньо біля карбокатіону центру або неподалік від нього. Резонансна стабілізація також власне дуже сильно впливає. Бачите, що тут у нас просто ці два положення вони є резонансно стабілізовані, тому трошечки менш електронно змінні. Водночас, навпаки, анільний карбоніон, оці два положення, перше і третє, вони є навпаки максимально насиченими. Електронною установою, як наслідок, їх значення хімічних судів є доволі маленьке, тобто вони зміщені у сильне поле відносно цього протону, який не зазнає такої резонансної стабілізації. Добре, тільки тут двіючка протихалася, має бути ще двіючка. Ну, власне, тут також можна подивитися, як у нас впливає фактично донорні групи та акцепторні групи. Тут у нас можлива резонансна стабілізація, як нас ми бачимо, що у нас ортотопара положення будуть найбільш змінені. Тут у нас неможлива резонансна стабілізація, не трохи вже чотири квадратики. Як наслідок, тут у нас буде все просто спадати за індуктивним ефектом. Тобто це ортоположення буде найменш електронно збагачене, найбільш змінене, найбільш дезекрановане. Воно матиме найбільші хімічні суди. Далі, що ще впливає на хімічний суд, окрім там безпосередньо позитивного, очевидно, електрон-донорні та електрон-акцепторні. Ну, так сталося, що ми зазвичай працюємо з групами, які є переважно електронно-акцепторні. Ну, там різні галогеніди, там, не знаю, естери, оксиген-місні сполуки, нітроген-місні сполуки. І тут є реально абсолютно чіткі кореляції, що хімічний суд, наприклад, протоні, які зв'язані з карбонами, які містять, наприклад, якісь електронно-акцепторні елементи,
Йод, бром, хлор, фтор. Бачите, що сильно у нас збільшується дельта, а дельта – це значення хімічного світу. І тут, знову-таки, є дуже-дуже чіткі кореляції, як це можна розуміти. Є ось така от власна чудова табличка, яка зараз буде поєднуватися з цим, що ми зараз намалювали. Дивимось. Дуже сильно електромацеперна група. Атом флуору, нітрогенна група, наприклад, якісь там сульфонів флуору. Це дуже сильні акцептори, вони збільшують хімічний сух. Ось таких стандартних штучок, які ми тут намалювали, на трійочку. Давайте намалюємо кілька молекул, ви зараз розумієте, про що. Давайте намалюємо нітрометал. Нехай буде трифлорид. Дуже-дуже. Так, то бачимо, що фактично у нас
найбільше виконано такий для елементу, вони дійсно будуть в області максимально дезекономовані на пеклі, коли ми приходимо до елементу гранки та металу гранки, вже не буде якихось алків, світів, вихідних, ми приходимо до мінусового значення мішницю до області значного екатування цих протоків. Є в літературі купа інших адаптивних схем. Така. Ну, де ви що, з чого стартуєте, а потім, власне, надаєте інкременту кожного задуму. Можете її використовувати, це не обов'язково, принципово. Далі. Ну, очевидно, що переходячи, наприклад, до вже крутого металу, ми тепер працюємо з молекулами, де ми маємо використовувати ту табличку, ну, двічі. У нас є ця штрафовка, стандартне значення 1,5, і є два хлори. Один хлор дає +2, інший хлор, кожен дає +2. Ми очікуємо значення хімічного сулу, яке? 5,5. Дійсно, бачите, доволі непогано попадає. Реальність доволі непогано попадає. От. Але коли ми вже робимо 3 галоки, то все ж таки цей інкремент він починає дещо зменшуватись. Тобто ми тепер будемо очікувати не 5,5, буде ще 7,5. Так? 3 хлори, кожен +2. А, 1,8, вибачте. Ну, тут 2 власне не було. Хлороформ. У нас є оцей CH. CH у нас 1,8. Кожен з хлорів мав би давати скільки? +2, правда? І ми очікували значення 7,8, але ми знаємо, що у хлороформу скільки? 7,26. 7,26. Це той залишковий сталик, ми бачимо, куди йти хлороформ, правда? А це ж 7,26. Тобто, коли ми додаємо вже третій якийсь електронний акцептор, то він вже з оцього і так електрону змінено по карбону, ну вже, ну ладно, я візьму, але вже не настільки багато. Зрозуміло, так? Тобто, з кожним, зі збільшенням кількості електронних акцепторних груп, цей інкремент все падає, падає, падає. Ну, от можемо навіть переконатися на прикладі метилброміду, дипрому метану та дипрому фотону. Метилбромід, бачите, це 3, далі зміна, бачите, на майже на 2,3, а далі зміна, ну, вже не настільки. Приміду, приходять до 3-го року. А? 1,92. Ну так, тобто бачите, що цей інкремент, все ж таки, там десь на половинку, мільйонних часов, все ж таки падає. При переході до 3-го року. Для бензинів також, там, власне, вони взяли все, що могли, і всі ортами та пара положення, тобто є також ці такі страшенні таблиці, де ви, власне, дійшли до цих опорної точки від хімічного сулу бензину. Але давайте я поясню простіше. Це ми ніколи не запам'ятаємо. Я це ніколи не запам'ятаю. Давайте поясню простіше. От у нас, власне, є реальна точка бензин 7,27, правда? Ми знаємо, що у нас є донор за індуктивним ефектом. Це пам'ятаєте ці орієнтанти першого року, правда? У нас були якісь донор групи з індуктивним ефектом. Ми пам'ятаємо, що у таких звичайних спілках у нас бензинний ефект превалює над індуктивним, правда? Ну от ми що маємо. Найбільш донорні спілки, от коли ми казали про акцію розміщення аеробічного ритму, ми казали, що це будуть аніліни та аніазоли, правда? Аніліни – найбільш донорні фактично бензини, за рахунок неабсорбції цієї аміногрупи, яка вступає в резонансне спрямування і є донором за бензинним ефектом, ми бачимо, що значить донорні спілки. Аніліни – ось, власне, набір донорних гетероцикл, просто ароматичні сполуки, і всі донорні гетероцикли, вони відносно бензену будуть в області сильних вплив. І так, фактично, ми побачили, що ортопара пара протони, які найбільше відчувають вплив цієї аміногрупи, вони матимуть значення хімічного сполуку 6,5. А це область робила якась поволока. Бачимо, що в аніазолі все ж таки, ну, індуктивний акцепторний ефект оксиканом вже доволі значний, тому мезомерний превалює все ж таки, але вже не настільки драматичний, у нас буде там десь 6,8-6,9, це діагноз хімічного сполуку для ортопара, які найбільше відчувають цей мезомерний ефект донорної групи. Я обіцяв, що це у вас знову спливає на фізметрію, ви просто цей день настав. Далі, переходимо до, наприклад, якогось дуже акцентного, ну, то легко, да, що мотивна група доволі вже слабенька дома, тому не сильне зміщення, там 7,1 буде відносно бензину. Але, наприклад, нітробензин, бачите, що всі суваються вже в слабке поле і найбільше суваються в поле. Орто, який відчуває дуже сильний акцентний ефект і за індуктивним, і за мезомерним ефектом, зазначення вже бачите, скільки? 6,2. Ой, може, вибачте, 8,2. 8,2.
Ну, я еще точно до 5 самых вкусов, будем буду вас посвятывать, как в 13 целях.